Більше 1000 делегатів з'їзду радикальної партії обрали Олега Ляшка кандидатом у президенти України. Приїхали підтримати кандидатуру політика фермери, вчителі, лікарі та представники робітничих професій з усієї України. Всі вони зі сцени говорили про те, чому саме Олег Ляшко має бути президентом. Серед них і його перша вчителька з інтернату. Він був завжди лідером в класі. Йому легко вдавалися майже всі предмети. В бібліотеці майже не було жодної книжки, якої б він не прочитав. Його поважали учні класу і школи, поважали також і вчителі. Причиною більшості негараздів у державі Олег Ляшко вважає корупцію і тому запропонував радикальний метод боротьби з нею. Для злісних корупціонерів та державних зрадників пропонує впровадити смертну кару і планує винести це питання на референдум. Я вважаю, що на цей надзвичайний період, в якому ми живемо, Україна має повне право заради захисту свого майбутнього, заради захисту кожного українця, заради захисту нас усіх і майбутніх поколінь. Ми маємо право, як виключення, ввести смертну кару за корупцію, за державну зраду і за тероризм. Політик планує внести зміни до Конституції, щоб зменшити кількість народних депутатів до 250, скасувати посаду прем'єр-міністра, запровадити процедуру імпічменту для президента. Хоче також провести ротацію політичних еліт і дати можливість молоді керувати країною. Відновлення економіки, відновлення сили, робочі місця, підвищення добробуту кожної української сім'ї. Я дам шанс кожній вашій дитині добитися всього у цьому житті, щоб не шукати кращої долі по закордонах. На перемогу Олега Ляшка благословила дружина і священнослужителі.